Ексклюзив у зірковому шляху. Разом з нами співачка Світлана Тарабарова вперше на телебаченні прогуляється зі своєю новонародженою донечкою і розповість найцікавіше. Як пройшли партнерські пологи? Просто я молилася, щоб просто не померти. Так мені було боляче. Чому Світлана живе з чоловіком на різних поверхах? І коли зірка планує повернутися на сцену? Це дуже складні питання. Всі подробиці просто зараз. Світлана живе за містом. Так що вивідувати ексклюзив будемо на природі. На зустріч зірка прийшла не тільки з донечкою. Поруч її чоловік. А дворічний син Іван сьогодні в ролі штурмана колиски. Їдьмо. Ну що, Світ, ви вже мама дівчинки трошки більше, ніж 3 тижні. Як вам бути мамою дівчинки? Розкажіть. Ну, я розумію десь серцем, а насправді інколи крихітку нашу називаю «зараз-зараз, синочок». Ну, типу, по інерції. Так, а насправді це мрія. У нас була мрія укомплектована родина. І хлопчик, і дівчинка. І коли ми дізналися, що у нас буде дівчинка, ми плакали вдвох. І чоловік, і я. І дійсно, це реально щастя. І зараз, незважаючи на шалену втому, тому що я годую і сплю 2 години, потім знову встаю. Незважаючи на шалену втому, ми все одно щасливі. І мама на інтерв'ю для малечі теж не завада, аби прокинутись. Хвилинку, мама кличе. Мамська робота кличе. Сонечко, сонечко. Допомагає реально колискова, яку ми подарували з чоловіком їй. Пісня якось народилась сама собою у 4-й ранку. На пісню «Сонечко» Світлана вже навіть встигла випустити кліп. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим. Коли посміхаєшся, все це можливо. А це... як Ванечка прийняв сестричку, до речі? Ванечка. У нас є відео, як Іван зустрічав сестричку. Це було дуже... Я плакала з першої секунди, тому що Іван не бачив мене 5 днів. Я ж була у пологовому, і він просто біг на зустріч і кричав: «Мамо! Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Сестричка. Коли посміхаєшся, все це можливо». Сестричка подарувала йому подарунок, там так нам радили психологи. Так. І така, типу, новітня тема, коли народжується друга дитина, ви даруєте ніби подарунок від другої дитини, першій дитині. Що подарувала сестричка? Героя, собачку, такого героя-собачку. Ага. Він грається, в нього це вже ціла колекція. Так, будеш ти захищати сестричку. Де сестричка? Покажи. Де сестричка? Де сестричка? Покажи, де сестричка? Ну що, пройдемо, присядемо, так, і давайте трошки ще поговоримо. За кавою Світлана поділиться найцікавішим. Чому у співачки почалися перейми просто в кінотеатрі? Як швидко повернутися у форму після пологів? Він, подивіться, я вже майже худа. Не пропустіть. Попереду найцікавіше. Світлана замовила тільки латте, без десерту. Зірка зізнається, за своїм харчуванням ретельно стежить. Слідкую за тим, що я їм. Не заїдаю стрес. Як приходите в форму? Тому що, якщо чесно, по вас не можна сказати, що ви народили 3 тижні тому. Дієти, вправи, що вам допомагає? По-перше, я набрала на 6 кілограм менше, ніж першу вагітність. Це скільки? Не знаю чому. На цей раз 13 кілограм, а в то 19. Можливо, хлопчик, можливо, більше води було в мені, не знаю. В перший раз тобі все страшно. Ти боїшся, що пропаде молоко, ти починаєш вночі пити чай, починаєш їсти бутерброди з сиром. Другий раз я так не роблю. Вночі я сплю, годую, максимум водичка. І це реально я бачу на своєму організмі. А як ваші пологи пройшли? Пологи? Партнерські, так, були, наскільки нам відомо? Так. Скажу вам так. Я дуже боялася народжувати вдруге, тому що знала, що на мене чекає. Івана ми народжували разом 23 години, і це було дуже боляче і дуже довго. І просто я молилася, щоб просто не померти. Так мені було боляче. Тому в другий раз я думала, що буде трішечки легше, але щоб так, я не думала. А ще співачка й подумати не могла, що перейми в неї почнуться простісінько в кінотеатрі. Ми розляглися.
дивилися, подивилися такий бойовичок. Я навіть попкорн з'їла. Закінчився фільм, і я йому кажу: слухай, щось тягне. Він каже: давай проїдемо повз пологового. Я весь останній 9-й місяць готувалась. Я приготувала речі, в яких я буду народжувати. Приїду в пологовий. Подумала, що я буду з чистим волоссям, нафарбована, гарно зустрічати донечку. Все підготувала для донечки. І як то кажуть, як у анекдоті, приїхали в пологовому ми. Я у сукні, тут така пляма від того, що я їла в кінотеатрі. Я з такою дулькою, там вчорашня зачіска, як то кажуть. Ми приїхали, лікар каже: давайте оглянемо. О, так ви вже народжуєте. Це було швидко. Світлана не приховує. Тепер обов'язки в їхній родині розділилися. Олексій доглядає більш за Іваном, а я постійно з Крихіткою. Ба більше, Світлані та її чоловікові навіть довелося роз'їхатись по різних поверхах. Я живу зараз на першому поверсі, а Олексій з Іваном на другому поверсі. Ну, щоб діти один одного не будили. Тому що маленька буває, там, заплаче, закричить. Іван ще так лагідно каже: мама, відпусти сестричку. Я кажу: Іван, вона ще не вміє ходити. Чи збільшили ви зараз кількість нянь з появою донечки? Ні, не збільшили. Я ще не можу довірити нікому. Навіть Іван до року в мене був тільки з нами, і мені допомагала близька моя подруга, якій я повністю довіряю. До слова, народження донечки не єдине свято в родині співачки. Нещодавно ви з Олексієм відсвяткували 4-ту річницю весілля. Як святкували? Що подарували один одному? Святкували у тісному колі. Тобто з Іваном і з Крихіткою вдома. Не святкували, святкували душевно. Олексій подарував мені мої улюблені квіти, фрезії. Зараз сім'я будує власний дім. Як довго вам залишилось до переїзду? Ми мріємо, що Новий рік ми будемо зустрічати вже під власним дахом. І зірковий шлях обов'язково привітає родину з новосіллям. А поки цікаво. Коли співачка повернеться на сцену? Коли світ повернеться до нормального життя. Mm-hmm. Ми дуже серйозно до цього відносимося. Ми жартуємо з Олексієм, хто що робив, і кажемо: а ти що робив на карантині? На карантині ми робили лялю. Uh-huh. Тобто влучний час, мені здається. Час відпускати Світлану та її донечку відпочивати. А зірковий шлях поспішає готувати для вас нові ексклюзиви з життя зірок. Не пропустіть!